На наших очах бійці сил спеціальних операцій відпрацьовують стрільбу по мішенях із гвинтівок і кулеметів. Лайна! Ми пристріляли всю свою зброю, яка в нас була не пристріляна до цього. МК у нас так же само готова вбивати русню. Ну і плюс водійські, скажімо так, якості ми відпрацьовуємо на даному полігоні. Бо тут такий рельєф місцевості нам підходить. Воїни наголошують, тільки завдяки комплексному підходу до підготовки вдається досягти успіхів у реальних боях. Зараз ми з силами спеціальних операцій знаходимося на полігоні, тренуємося, і в той же час тут тренується стріляти цілий танк. Тут воно все дуже просто на полігоні і гарно виглядає, виходить в кожного все, а на бойових вийти, то воно трішки все по-іншому. Тобто зовсім навпаки. Ти не будеш там лежачи, лежати спокійно на позиції, наприклад. У мене ніколи не було позиції лежачи. Ні разу в мене не було, щоб я там в русню шукав, русню викупав там через оптику, ні разу я не лежав. Сидячи, стоячи, три ноги. Тобто таке, тут да, легко, весело, а на практиці все пізнається на практиці. Військовослужбовець із позивним Абдула показує нам снайперську гвинтівку виробництва США. З нею ніколи не розлучається. Барретт М110, калібр 12,7 натовський. Ну, скажімо так, це проти легкобронірованої техніки застосовується. Так само можна розбирати бліндажі. Пробували вже таке. І як воно? Ну, а застосовував я її, скажімо, в Бахмуті, і це був момент, коли я побачив скупчення противника в будівлі, забудові, скажімо так. І я просто масивним вогнем туди насипав, щоб і сквозь стіни проходив цей набой. Він пройде і кирпичики, і, в общем, просто насипав той дім по всім вікнам. Нормально було, мені сподобалось. Носити з собою таку гвинтівку нелегко, ділиться боєць. Треба мати сустави. То це ви, коли виходите на бойові, ви берете ще з собою цю гвинтівку? Я все беру. Все беру, тому що. Так, це, скажімо так, понижує мою мобільність, але я впевнений, що при мені все є, що може знадобитися, може не знадобитися. Втім, на озброєнні української армії є гвинтівки й нового зразка. Барретт Мради називається. Там є змінний ствол, змінний калібр. Ото реально ж крута штука. І він, типу, менший по габаритам і легший. Я чекаю собі нового малыша. Українські захисники не припиняють відточувати навички, адже розуміють, від цього напряму залежать їхні успіхи на полі бою. Даяна Левченко, Михайло Манелюк, Діана Каленик, Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.